Гуляння до Дня Незалежності України пройшли сьогодні в історико-культурному комплексі «Запорізька Січ» на острові Хортиця. Задовго до офіційного святкування на території комплексу встановили сцену, а ближче до вечора почали приходити люди. Більшість із них чекали початку свята у затінку. Ближче до п'ятої увагу гостей привернула музика. Так розпочався флешмоб до Дня Незалежності у виконанні активної молоді Запоріжжя. 40 хлопців та дівчат у синіх та жовтих футболках із прапорцями у руках виконали патріотичний танець. Это была как возможность поддержать свою страну в ее праздник и просто показать, ну как бы, что мы тут, мы что-то можем, и мы классные. Подивитися флешмоб зібралося багато охочих. Люди сьогодні йшли на Хортицю цілими родинами. Більшість переважно вдяглися звично, але були і ті, хто відзначав День Незалежності у вишиванках. Да, отмечаем. Мы вообще ездим по заработкам по разным странам. Последний раз в Португалии очень хорошо отметили. Там диаспора наших огромная. Наверное, лучше праздновали, чем даже дома на родине. Ну, вообще, да, это серьезный праздник. Один из лучших, мы всегда его празднуем. Да. А как у Львове святкуют? У Львове грандиозно, так. Тобто, вы говорите, мы колоритные, у Львове все колоритные, все день, ну, вы понимаете. Ну, принаймні, все в вишиванках.